Шановні депутати, шановні присутні, наразі ми стоїмо на порозі чергового виклику. Це іспит на нашу єдність, згуртованість, на любов до Одеси та України. Проте ми складаємо такі іспити не вперше. І не вперше робимо це на відмінно. Ми точно знаємо, чого від нас чекають. В першу чергу це страх і розгублення, а головне це роз'єднаність та біг у різні боки. Давайте всі разом дамо зрозуміти, цього не буде. Проєкт резолюції депутатського корпусу міста Одеси, в якому чітко визначено нашу спільну позицію, так, ми всі прийшли сюди з різними гаслами. Проте сьогодні ми маємо забути про політичні розбіжності і згуртуватися навколо єдиної мети – захист рідного міста та держави. Шановні депутати, в нас є традиція Одеської міської ради, коли ми пропонуємо до уваги якийсь спільний документ, якусь спільну думку, ми надаємо слово від депутатського корпусу, це дуже гарна традиція, наймудрішому серед нас. Ми не будемо зараз говорити, що він найстарший. Ми скажемо, що він наймудріший. Тому я з задоволенням надаю слово наймудрішому депутату міської ради, члену фракції «Слуга народу» Олегу Філімонову. Звернення депутатів Одеської міської ради до мешканців міста Одеси. З часів свого заснування Одеса була мирним, багатонаціональним та спокійним містом, осередком взаємоповаги та громадської злагоди. Разом з тим, Одеса – це місто бойової слави, місто-герой. Цей високий статус здобули наші пращури, і він переконливо доводить, тут ніколи не здавалися. І сьогодні, коли ми знову складаємо іспит на єдність та патріотизм, кожен з нас має усвідомити свою власну відповідальність за майбутнє нашого міста та нашої держави. Одеса – це українське місто, невід'ємна частина єдиної суверенної незалежної України. І ми маємо зробити все від нас залежне, щоб кожна спроба похитнути наші цінності і прагнення була приречена. Ми, депутати Одеської міської ради, закликаємо всіх одеситів зберігати моральну стійкість та здоровий глузд. Наш страх – це інструмент ворога. І ми не маємо права вкладати його в руки тим, хто хоче порушити мир на нашій землі. Закликаємо усі політичні сили до єдності, консолідації зусиль, щоб спільно протистояти зовнішньому тиску і не розхитувати політичну ситуацію всередині країни. Звертаємось до жителів нашого міста і усіх українців із закликом не поширювати панічні настрої та чутки, не піддаватися на інформаційні атаки. Наш спокій допомагає владі, дипломатам і силовикам гідно виконувати свою роботу із захисту держави та українців. Вірте в нашу армію, у наших дипломатів, які мають достатньо сил та засобів, а також відповідний досвід відстоювати нашу державу. Ми просимо всіх, хто має таку можливість, підтримати загони територіальної оборони, максимально сприяти їхній розбудові. Водночас громадяни мають продовжувати працювати, не змінювати звичний спосіб життя. Це забезпечить нормальну економічну діяльність. Пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Разом ми переможемо будь-якого ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Окрім потужного військового арсеналу, наша зброя – це єдність, згуртованість та відданість українській землі, де ми народилися та живемо, ростимо дітей та будуємо вільне майбутнє. І сьогодні наш обов'язок – захистити це майбутнє, захистити мир в Одесі та у нашому спільному домі Україна. З повагою депутатській фракції Одеської міської ради. Шановні депутати, сьогодні таке рішення, яке ви тільки що почули, звернення таке, і сьогодні символічно, що
Більшість наших фракцій сьогодні вирішили об'єднатись під прапором України. І це дуже для мене дуже патріотично, дуже гарно. Тому прошу голосувати про звернення депутатської фракції Одеської міської ради. Прошу голосувати. За 39, проти 0, утрималось 0, голосували 5, рішення прийнято.